Ми вже поспіль третій рік якби готуємо таку акцію, і діти якби долучаються кожного разу, нові діти долучаються. Мета акції показати, як і в школі, так і в пласті, що ми не забуваємо, що в нас на сході йде війна, і про те, що солдатам потрібні ті речі першої необхідності. Ми це все збираємо. Сюди входять і медикаменти, продукти харчування, перші такі необхідні, що найбільше необхідне. От, і стараємося залучати все більше і більше молоді. Просимо всі необхідні речі приносити в Пласт на вулицю Федьковича.